Вишиває більше 50 років. В колекції пані Галини сотні робіт. Стародавня поліська вишивка заполонила серце майстрині ще з молоду. А основні знання Галина Романівна отримала від своєї мами. Адже на Полісі такі вміння передавалися з покоління в покоління для збереження автентичності орнаменту. Квітки маю більшості я люблю вишивати. Українські вишиваю рідко, а так люблю, щоб цвіло все. Рушники люблю вишивати, сорочки. Чоловіку вишила 6 сорочок. Любить він теж носити. Внукам повишивала всім і блузки, і сорочки. Вишита річ, чи то сорочка, чи то рушник – це оберіг. Вона несе в собі традиції, історію та колорит предків, додає майстриня. Вона мені дорога, допала мені дуже до душі. От люблю вишивати. Де побачу кого, із бумаги вишиваю, бо дуже люблю. Не розкажу так, але люблю дуже. Пані Галина каже, головне під час роботи – контролювати свої думки, працювати з добрими намірами та вкладати у вишивання щирість та любов. Починаю вишивати, як починаю. Прошу Бога благословення, щоб Бог мені помог, дав сили, терпіння і зір, щоб був. І так вишиваю. Неділь 3 я рушника вишиваю, бо мене лежить серце до нього. Майстриня радіє, що своєю працею може також дарувати радість та тепло іншим. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.